Ветерани Рівненської області все частіше беруть участь у програмі грантів для ветеранів та членів їх сімей урядового проєкту «Є робота». Такою можливістю скористався Олексій Сніцаренко, який боронив нашу країну у 2014-2019 роках. Я служив з 2009 по 2019 рік, з 9 по 14 навчався в військовому навчальному закладі, з 14 по 19 проходив військову службу і з 17 по 19 рік працював на Донецькому напрямку. На час, коли звільнявся зі служби, матеріальне забезпечення військових було недостатнє, каже чоловік, тож вирішив зайнятися власною справою – СТО. Починав з маленького гаража, далі бізнес розвивали. Я починав роботу взагалі з ремонту електроніки. І просто свої навики я вирішив застосувати саме в цій сфері, тому оскільки машин багато, вони ламаються і завжди буде робота. А такі профілі, як в мене, що стосується точної електронної роботи, її виконують небагато людей. У 2022-му чоловік знову одягнув військову форму і став на захист батьківщини. Каже, інакше не міг. А вже під час другого звільнення з військової служби почав писати грант для розвитку власного бізнесу. В кінці другої каденції своєї службової вирішив написати грант, оскільки треба було займатися також своєю справою. Починав писати грант я орієнтовно в червні місяці минулого року. Зайшов в центр зайнятості, мені розказав товариш про цю програму. Склали бізнес-план відповідно до вимог центру зайнятості, пройшли співбесіду, всі перевірки, в принципі, отримали грант. Процедура дуже проста, дуже швидка, легка. З грантовою програмою чоловік отримав від держави 250 тисяч гривень. Це дозволило купити нове обладнання, розширити бізнес і створити додаткове робоче місце. Окрім цього, СТО на волонтерських засадах допомагає військовим ремонтувати автівки. Це ми купляли за грантові кошти автомобільний програматор, який дозволяє вичитувати програмне забезпечення з блоків керування двигуна і блоків управління коробок передач автоматичних. З таким чином можна додавати компоненти, прибирати компоненти з автомобіля, можна підвищувати потужність, міняти витрату палива, збільшувати потужність, зменшувати потужність автомобіля. Впродовж минулого та цього року 39 людей з тих, які скористалися програмою грантів для ветеранів та членів їх сімей, отримали позитивну відповідь. Профінансовано понад 12 мільйонів гривень і очікується створення 53 робочих місць. Юлія Смаль, Вячеслав Мельник, випуск новин.